Світ спортивного покеру за підтримки Федерації спортивного покеру України. Не єдиним футболом житиме Київ. Услід за футбольним столиця побачить ще один чемпіонат Європи – покерний. Підготовкою грандіозних змагань уже займається в Національній федерації, тим паче, що позитивний досвід у покерних функціонерів уже є. В 2009 році в Київському палаці спорту провели величезний турнір «ІПТ Київ». Тоді до столиці України прибули спортсмени із 27 країн світу, а трансляцію фінального столу побачили в 40 країнах. Цього разу масштаб буде не менший. Вже є попередня турнірна сітка, таких турнірів буде близько 12, і очікуємо ми 300 гравців. Тобто, якщо це буде 300, ми спробуємо повторити рекорд 2009 року, бо тоді було 298 гравців. Гарантують організатори не лише кількість, але й якість гравців. Із зарубіжними зірками федерація має тісну співпрацю, а терміни проведення змагань сприятимуть їх приїзду до Києва. Да, в сентябре действительно европейский покерный тур только начинается, и есть несколько недель, в течение которых мы можем провести чемпионат, на который соберем лучших из лучших. Очікують, що українці складуть більше половини учасників змагань. Потрапити на чемпіонат Європи має шанс кожен охочий. В кожному з регіонів України, 24 областях та Республіці Крим проведуть відбіркові змагання, які і назвуть прізвища щасливчиків. Не обійдеться на святі покеру і без дещо незвичайних турнірів. Також нам би дуже хотілося не лише провести традиційні турніри, але зробити кілька таких яскравих, топових телевізійно-шоу-турнірів. Зокрема, ми би хотіли запросити провідних політиків українських і запропонувати їм зіграти у спортивний покер, а таких політиків є дуже багато. Я думаю, вони цю ініціативу підтримують, тим паче, що ці турніри матимуть благодійний характер. Крім того, змагання проведуть також між юристами та між журналістами. Підтримку турнірові вже задекларували два великі покер-руми, які борються між собою за право стати генеральним партнером чемпіонату Європи. Партнер програми PokerStars.net. Головна покерна нагорода Європи перетне океан. Американський спортсмен Мохсін Чарані тріумфував у головному турнірі гранд-фіналу ІПТ в Монте-Карло. Мейн-івент зібрав майже 700 учасників із всіх куточків світу і тривав 5 днів. Врешті переможця з'ясували в двобої між Чаранією та француженкою Люсіль Кейлі. Американцю 27 років і він уже виграв 2,5 мільйони доларів в онлайн-покер. Люсіль – 29. Покерна журналістка, що згодом вдало опинилась на іншому боці барикад, стала першою жінкою в історії фінальних столів гранд-фіналів, та ще й зуміла дійти до хедзапу. Обоє сіли за фінальний стіл з не найбільшими стеками, однак вибувши із змагань по двох суперників, зійшлися у вирішальній дуелі. Левову частку призового фонду суперники поділили відразу, кожен отримав більше мільйона євро. Далі боротьба йшла лише за 200 тисяч, а також титул, браслет і престиж. Момент істини настав на п'ятій роздачі. Тус і король Кейлі протистояли дамам Чарані. Борт на розподіл сил не вплинув. Відтак Чарані дісталась перемога, а також 1 мільйон і 350 тисяч євро преміальних. Кейлі заробила на 300 тисяч менше.